24-річна киянка Олена Щодлак переїхала до Бережан, коли синові ще не було місяця. Жінка розповідає, її чоловік військовий, тому змушений був залишитися у Києві. По допомогу жінка приходить раз на тиждень. Напевно, завдяки тому, що ми приїхали до родичів, ми менше потребуємо в забезпеченні матеріальному. А так, ми приходили, нам давали продукти, для малого давали памперси, взагалі круто, яблучки, вітаміни давали, молоко європейське давали. У волонтерському центрі працюють 7 людей. Вони приймають допомогу, згодом її сортують та віддають людям. Потрібна гігієна, зубна паста, щітка, шампунь, мило, Юля, макарони, якусь тушонку, консерву, ще щось таке, чай можна ще покласти. Дякую, чекаю. Юлія Щодлак волонтерить тут від самого початку. Дівчина розповідає, найбільше у них товарів для дітей. З першого дня до нас почали поступати потреби про візочки, про прогулянкові колясочки для діток, також харчування. Тут, ви бачите, позаду мене є суміші. Це, напевно, те, що найбільше потрібно, і це коштує великі гроші для батьків. Також дуже багато в нас в місті за початок війни народилося діток, яким ми також надали допомогу, памперси, одяг поприїжджало, дуже багато одягу для малюків, це все було направлено для них. Жителька Київщини Світлана Атаманчук приходить по допомогу сюди 3 рази на тиждень. Жінка показує, що взяла цього разу. Я взяла 2 консерви. Вологі серветки, молоко, бо обов'язково для дитини, і кошик смаколиків для дитини. Волонтерка Галина Гарасимів розповідає, нова допомога надходить до них щодня. Спочатку це були продукти більше від місцевих, приносили консервацію, картоплю. Ну, зараз теж приносять, дуже вдячні людям, які все-таки відгукуються і приносять щось таке. Посуда теж у нас, це дуже актуально, особливо каструлі, тому що люди поселяються в порожні будівлі, де потрібно на чомусь готувати, в чомусь готувати, тому це дуже актуально і наші місцеві відгукуються. Теж, звичайно, надходить допомога з-за кордону. Наші керівники, вони пишуть на такі замовлення на волонтерський центр і теж отримують певну допомогу від них. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина.